Понеділок, 29 січня, ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго вечора. Озброєний ОМОН, ФСБ, поліція і Росгвардія. В окупованому Криму силовики увірвалися на з'їзд громадських діячів. Кримська солідарність у суботу організувала традиційну щомісячну зустріч, де збираються адвокати, громадські захисники, родичі та друзі політв'язнів. Цього разу вона відбулася під наглядом спецслужб, які шукали зброю. Щомісячну зустріч учасники Кримської солідарності проводять в Судаку. На неї прийшов голова місцевого меджлісу Ільвер Аметов, близькі та родичі кримських політв'язнів, активісти національного руху та адвокати. Не встигли розпочатися збори, як за вікном люди побачили автозаки. Озброєні силовики з собаками увірвалися до приміщення. Мы имеем право у вас узнать, с какой целью собрались. Вы оружие ищете или вы в данный момент надежную часть сообщения? Силовики заявляють, в приміщенні багато людей і, можливо, у них в сумках є зброя. У Кримській солідарності переконані, це спланована операція російських спецслужб проти кримських татар. Такими діями і погрозами російські силовики намагаються залякати людей. Ми предоставляємо документи, вони перевіряють. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, как они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки, или не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, РОВД или куда еще. Учасники зустрічі Кримської солідарності залишаються. Російські поліцейські перевіряють у них документи, переписують дані, а деяких і фотографують. Не даем никаких показаний. Почему? Потому что, пользуясь 51 статьей Конституции Российской Федерации, да, мы предоставляем паспорта, но не даем никаких комментариев. Чувствую, не ощущаем никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина полицейская, с полицией, да, подошла, спрашивает у меня информацию, я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокати запевняють, учасники зустрічі Кримської солідарності нічого протизаконного не робили. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, с взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Меджлісі не виключають, після складених окупантами списків прізвищ людей почнуть викликати в поліцію. І це чергова акція залякування кримсько-татарських активістів. Наш народ намагаються залякати, розділити і витіснити з Криму. Для збереження гідності нашого народу, зміцнення єдності вони показали свій героїзм і мужність. Ми вдячні їм за це. Спецоперація російських силовиків тривала 4 години. Пізно увечері людей відпустили додому. Це вперше за 2 роки існування Кримської солідарності на їхню зустріч увірвалися спецслужби. Однак родичі політв'язнів запевняють, не злякалися і надалі будуть збиратися. Однак місце наступної зустрічі поки не розголошують. Ельвіна Саїдбулаєва, Вікторія Аблязова, Олег Трохимович, Заман, АТР. Бізнес-розбірки зі стріляниною. У Києві біля станції метро Берестейська 2 групи чоловіків посеред білого дня зчинили перестрілку в кіоску Національної лотереї. Один з учасників конфлікту загинув, ще одного з пораненням в живіт забрала швидка. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у вбивстві. В Нацполіції кажуть, перестрілку влаштували працівники 2 охоронних фірм, а конфлікт між ними виник через однакові рішення суду, які дають 2 різним особам право власності. По цьому приміщенню є конфліктна ситуація, яка вже кілька місяців продовжується.
особа, яка стріляла, яка вбила чоловіка. Поліцією, працівниками карного розшуку затримана. В неї вилучена вогнепальна зброя. Як в магазині, ну чутно, як обичні хлопки. Як будто падає там жолудь. У мене жолуді ростуть, да? Ну, каштани. І таке відчуття, що падають просто каштани. Тух-тух-тух-тух. Я вийшов на вулицю покурити, а бачу, туди почалось вже, люди почали визивати скору. То все, коротше, і вже побачив цього мужчину, якого застрілили потім, як казалось. Стріляли сьогодні біля Святошинського районного суду у Києві на вулиці Жилянській. Там якраз відбувалося засідання щодо нелегальної діяльності транспортної компанії. Очевидці кажуть, з'ясування стосунків зі зброєю почали дві групи чоловіків. Результат цього інциденту – 3 поранених. По обіді поліція оголосила план перехоплення містом. Одного з постраждалих госпіталізовано, 2 інших від написання заяв до правоохоронців відмовилися. 2 людей дістали поранень внаслідок вибуху у Харкові. Він пролунав близько 9:30 біля супермаркета на вулиці Клочківській. Осколкові травми дістали 53-річна жінка та її 2-річний онук. В Нацполіції повідомили, що за попередніми даними вибухнула граната. Наразі слідчі розглядають кілька версій. Одна з них – залякування власника аптеки, розташованої у будівлі супермаркету. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство». Екс-міністра охорони здоров'я окупованого Криму залишили за ґратами. Херсонський суд відхилив апеляцію на зміну запобіжного заходу Петру Михальчевському, який під час анексії у 2014-му очолив Міністерство охорони здоров'я Криму в уряді окупантів. 8 січня цього року він був заарештований на 30 діб і залишиться під вартою до 5 лютого. СБУ 5 січня провела обшук у квартирі Михальчевського у Києві, який мешкає у столиці вже майже 3 роки. Вилучили паспорт громадянина Росії, службове посвідчення за підписом Сергія Аксьонова та інші документи. Його звинувачують у державній зраді. Сторіччя легендарного бою. Україна згадує історичний бій під Крутами, коли близько 300 гімназистів та студентів Києва наважилися протистояти 6 тисячам більшовиків. 100-та річниця цього подвигу має стати прикладом для сьогоднішніх поколінь, бо, як і в ті часи, Україна знову змушена відбиватися від агресивного сусіда, заявив президент України Петро Порошенко. 100-та річниця Крут, в яку ми з вами зібралися, дуже знаменний день для кожного українця, для кожного патріота, а особливо для людей, які пов'язали своє життя зі Збройними силами України. Бій під Крутами – одна із численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України. Російська паралімпійська збірна не поїде на Олімпіаду в Пхенчхан. Міжнародний паралімпійський комітет не відновив російську збірну та не дозволив спортсменам брати участь у зимових паралімпійських іграх, що стартують 8 березня. Проте в спортсменів все ж є шанс позмагатися. 30 паралімпійцям, які пройдуть процедуру допуску, дозволять виступати на зимовій паралімпіаді 2018 у 5 видах спорту. Проте виступатимуть спортсмени без російської символіки, а в разі перемоги російський гімн не лунатиме. Раніше через допінг-скандал Міжнародний олімпійський комітет ухвалив аналогічне рішення, усунувши Росію від участі в Олімпіаді, яка відбудеться з 9 по 25 лютого 2018 року. Олександр Усик цими вихідними став володарем одразу 2 чемпіонських поясів за версіями WBO та WBC. Переміг кримчанин у півфіналі всесвітньої суперверсії боксу суперника з Латвії Майріса Брієдіса. Від початку турніру букмекери фаворитом назвали саме українського боксера. Водночас Усику довелося вести бій усі 12 раундів. Попереду в українця фінал травневої всесвітньої боксерської суперверсії. Призовий фонд переможця складатиме $50 мільйонів і кубок Мухаммеда Алі. У меня в коллекции еще один пояс, слава богу. Так случилось. Марис хороший спортсмен, сильный спортсмен.
И вы увидели прекрасных, великолепных 12 раундов боя. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Далі на АТР програма «Бугунь». Будьте з нами.